Даже не пройшло 10 тисяч. Забороняється зупинка, не то що стоянка. Водій позашляховика припаркувався впритул до пішохідного переходу. Виправдовується, зупинився, щоб подивитись, куди їхати далі. Після профілактичної бесіди з інспектором патрульної поліції водій швидко залишає місце діалогу. На даному відрізку дороги було виявлено водія, який здійснив зупинку на дорозі з одностороннім рухом ближче 10 метрів, менше 10 метрів до пішохідного переходу. Якщо пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту 3 метри від суцільної лінії, це підлягає під штраф в розмірі 680 гривень. Інші види порушення в сфері паркування підлягають під санкцію в розмірі штрафу 340 гривень. Неправильне паркування у Кропивницькому має стихійний характер, тому наразі можна доволі часто побачити профілактичні рейди інспекторів патрульної поліції. За день поліціянти виписують з десяток штрафів. Ситуація тяжка, тому що різко виросло кількість населення міста у зв'язку з надзвичайними подіями, які в нас трапились в країні. Ті порушення, які зазвичай ми реєструємо, це ті, які є заважають дорожньому руху та створюють реальну небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Скажіть, будь ласка, чим ви тут здійснили зупинку? Більш грубим порушенням є паркування, яке заважає руху пішоходів. Пані Тетяна не змогла знайти місце для паркування, тож вирішила поставити автівку на тротуарі. Дуже багато приїжджих машин. І у центрі дуже незручно паркуватися. Тобто це потрібно, знаєте, 2-3 кола робити для того, щоб припаркуватися. Якщо я паркуюсь, наприклад, от біля не Шевченка, а платна парковка в нас, то тільки там, якщо я з тої сторони, то дуже далеко йти звідтіля, йти сюди мені пішки, то було б дуже чудово. Якщо була б вона платна, то краще б на платну парковку і не мала б оцих проблем. Наразі в місті майже 20 платних паркувань. Поставити авто в центральній частині міста коштує від 3 до 30 гривень за годину. В спальних районах – від 25 гривень за добу. Кропивницька міська рада коментарі щодо проблеми із нестачею паркувальних місць нам не надала. Ось праворуч, дивіться, скільки машин всі порушують, стоять під знаком. Інструктор з водіння Іван Бевза розказує, що ситуація, на його думку, не така важка, як, наприклад, у Києві. Радить водіям дотримуватися правила дорожнього руху, а також мати терпіння в пошуках місця для паркування. В центральній частині міста людям, яким потрібно там запаркуватися, доводиться пошукати парковочне місце, щоб запаркуватися. Деякі, як ви бачите, не можуть знайти витримки, почекати, пошукати ще і зупиняються, порушують правила, зупиняються або занадто близько до пішохідних переходів, або взагалі під знаком зупинка заборонена. Водії все це знають. Я ніякої нової інформації не скажу для водіїв. Їм просто потрібно виконувати правила, які вони знають. Наразі евакуацією автівок в Кропивницькому не займаються, обмежуються профілактичними бесідами та штрафами. А поки ж водії повинні керуватись правилами і покладатись на порядність усіх учасників дорожнього руху. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.